Київська область, хоча зараз формально і перебуває без росіян, але регулярні обстріли її території, ми чуємо про це постійно. З нами на зв'язку В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації. В'ячеслава, вітаю. Бажаю здоров'я. Дякую, вам навзаєм. В'ячеславе, зараз склалася така ситуація, коли люди повертаються до територій, звільнених від росіян, але з іншої сторони постійно доводиться чути про обстріли Чернігівської області і про необхідність евакуації сіл, які потрапляють під ці обстріли. Як ви собі даєте раду між тим, що треба приймати тих, хто повертається, і відселяти тих, хто, на жаль, перебуває в небезпеці? Дякую за питання. Питання насправді складне. Якщо казати про область, то найбільше людей якраз виїхало з обласного центру, з міста Чернігова. І зараз активно повертаються до міста Чернігова. Обстріли наразі відбуваються щодня. Це обстріли прикордоння. Майже на всій території державного кордону прикордоння. Ворог здійснює мінометні обстріли і постійно тримає нас в тонусі. Слава Богу, дякуючи Збройним силам, на сьогодні мирне населення, цивільне населення не страждає в прикордонні, нема втрат, нема жертв. Це дуже добре. Що стосується евакуації, по-перше, от ми зараз відпрацювали евакуацію в 4 населених пунктах. Пунктів, які знаходяться поруч з містом Прилуки, поруч з об'єктом, куди позавчора потрапило 3 ворожих ракети. Ми евакуювали 4 населених пункти, це близько 900 чоловік. Евакуація пройшла дуже швидко, організовано, оперативно. Забезпечили охорону населених пунктів, які були залишені, забезпечили охорону, щоб не було мародерства. Забезпечили охорону правопорядку в місцях тимчасового перебування евакуйованих. І, відповідно, люди переночували. Ми локалізували, ліквідували всі пожежі, всі ризики подальшого розриву. І, відповідно, люди повернулись до своїх домівок. А куди ви їх, якщо не секрет, евакуйовували? Дуже... Далеко десь? Ні. Це поруч. Є плани евакуації. Це поруч. Це населені пункти поруч. Але які не були в зоні ймовірного ураження. Відповідно, ми тренувались, у нас були тренування, навчання в мирний час на Чернігівщині. І якраз це зараз себе показало, що це дуже добре працює. Тобто ті навчання і тренування, ті заходи, які ми проводили раніше, зараз стали за нагоди дуже. Прекрасно, що тренування не минають даремно. Ще одне питання, В'ячеславе. Ви недавно написали колонку про те, як, на вашу думку, можна активізувати економічне життя, тому що воно зараз в Україні, м'яко кажучи, складне. Ваша ідея – це спеціальні економічні зони. Можете детальніше розказати, як ви це бачите, і чи є вже підтримка цієї ідеї на рівні Кабміну і Верховної Ради? Почну з останнього. Я дуже хотів би і дуже сподіваюся, що така підтримка і з боку уряду, і з боку наших народних обранців буде. Чому спеціальна економічна зона? Це, по-перше, пільгові режими оподаткування, це пільгові режими кредитування, пільгові режими і лояльне відношення до бізнесу, як до місцевого, так і до того бізнесу, який захоче прийти в область. Ми розуміємо, що область непроста, що область прикордонна. Крім того, що країна знаходиться в стадії війни на сьогодні, і в країні працювати непросто. На Чернігівщині працювати ще складніше, тому що Чернігівщина – прикордонна область, і тут є обстріли, і є можливі загрози, в тому числі, можливо, там і другої серії якихось активних дій. Тому я вважаю, що саме прикордонні області, такі як Чернігівщина, Сумщина, Житомирщина, Київщина частково, якраз потребують введення спеціальних економічних умов для того, щоб бізнес стимулювався, відновлювався. І ми про це заговорили в перші дні після того, як ворог відійшов
від наших міст. І зараз вже готовий законопроект, і я дуже зараз ми робимо спільно з народними депутатами велику роботу, зокрема для того, щоб переконати і уряд, і народних обранців в необхідності такої спеціальної економічної зони саме на Чернігівщині. Тому що в області дуже важко на сьогодні, дуже важко. Так, ну я приємно здивований, що вже навіть, кажете, законопроект готовий, так? Ну, він ще не подавався, але ми от зараз закінчуємо його вичитку і будемо подавати вже по комітетах, відповідно, на розгляди. Зрозуміло. Ну, будемо тоді слідкувати і за цим процесом. Дякую, що поділилися, В'ячеслава. В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації, був в ефірі телевізійного марафону «Єдині новини», який продовжує свою роботу.